Всім вітання, друзі! Зараз знаходимося на березі Каховського водосховища. Як бачимо, обміліло водосховище. Москалі постаралися. Але ви знаєте, що на дні цього водосховища багато є нашої історії, тому будемо бачити, і я думаю, що буде багато ще цікавих речей, яких ми дізнаємося про нашу історію, те, що вони хотіли втопити. Ось так оголилося дно. До речі, зараз багато з'явилося людей, які ходять шукати. Хочуть знайти цікаве, цінне. Так, друзі, там старий міст який стояв. Бачите, мости були затоплені. Тож на сьогоднішній день в такому стані перебуває Каховське водосховище. Риби багато пропало, дуже багато, друзі, риби пропало, просто гниє, смердить. Яку маємо сьогодні річ, яку зробили москалі. А ось там на тому березі орки ще стоять. Ось такі наразі масштаби. Запах, неприємний запах стоїть. Неприємний запах, тому що риби багато дохлої.